Ей, привіт! Привіт! Давай знайомитись, як тебе звати? Меня зовут Лоліта. Лола, чим ти займаєшся? Я креативний копірайтер і веду свій маленький блог в Інстаграмі. Яка остання прочитана книга? «Коли завтрак Біроуза». Яке твоє улюблене місце в Києві? Алея художників возле Андріївського спуску. Окей, і останнє запитання. Якщо сидр, то... Епс.